Територія міської шляхово-експлуатаційної дільниці потрохи перетворюється на справжнісіньку пустелю. Принаймні, гори піску тут аж ніяк не менші. І ще ростимуть, кажуть комунальники. Пісок возять із Лозовецького кар'єру, що за 20 кілометрів від Тернополя. Така відстань дозволить швидко довести його при потребі. Проте мати напоготові необхідну кількість надійніше. Тут на заваді лише гроші. Частину солі і шлаку вже оплатили. За пісок поки боргують. Вже заготовлено 3000 кубів піску. Це десь приблизно 4500 кубів піщано-соляної шлакової суміші. Ще десь плануємо до 7500 завести піску. Так само ще шлак десь порядка біля півтони ще хочемо довести. Чекаємо зараз, вже десь на днях повинно прийти ще 3 вагони солі. Ну, в подальшому ще будемо очікувати 7 вагонів солі. Тобто вже 15 вагонів солі буде заготовлено. Цьогоріч комунальники збільшили концентрацію солі в суміші від 7% до 20%. Та й посипних матеріалів планують заготувати більше. Оплатити все обіцяють чиновники, які забезпечать пальним на зиму. Бо поки його бракує. Тому на вулиці міста випускають не всю техніку. Її час попереду. Старим тракторцям не звикати, проте на допомогу їм цьогоріч прийде нова і значно ефективніша техніка. Вже закуплений новий автогрейдер, закуплений новий погрузчик трьохкубовий, закуплено 4 одиниці плужно-щіточної посипочної техніки. Тобто техніка, яка вже буде чистити, одночасно щіткою чистити і посипати. Загалом на дороги міста випустять близько десятка одиниць техніки для посипання і очищення доріг, стільки ж тракторів зі щітками для очищення тротуарів та 5 автогрейдерів. В новій техніці комунальники впевнені і використовують час, який залишився, щоб і стара не підвела.